згадати, як мешканці одного з будинків у центрі міста боролися за відновлення водопостачання. На роботі, у магазині і навіть у спа-салоні, які податки ми сплачуємо державі, навіть про це не здогадуючись. Стародавня амфора – історична знахідка у селищі поблизу Маріуполя – може змінити уявлення науковців про мандри давніх греків. Попереду дорога, позаду вітер. Маріупольські байкери стали учасниками мотопробігу за єдність та свободу. Вітаю! У студії Валерія Семічихіна. Про ці та інші події вже готові розповісти наші кореспонденти. Понад 30 разів незаконні збройні формування порушили режим тиші. Проти оборонців України ворог використав протитанкові керовані ракети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Сепаратисти відкривали вогонь по позиціях оборонців Водяного, Лебединського, Гнутового, Чермалика та Широкиного. Унаслідок бойових дій один наш боєць загинув. Також загинуло двоє окупантів, ще двоє дістали поранення. Сьогодні на передовій теж було неспокійно. Ворог вдався до вогневих провокацій з гранатометів та стрілецької зброї поблизу населених пунктів Гірське, Майорськ, Кримське, Широкине, Мар'їнка, а в районі Павлопіля та Гнутового – вів активні обстріли з озброєння БМП. Ті, хто тихо приходить та безшумно йде, українські розвідники захопили командира-куратора бойовиків, який прибув для координації дій, і вилучили таємні документи. Така легенда навчань роти глибинної розвідки. Задіяні всі види озброєння та техніки з арсеналу об'єднаних сил. 555. Такі спеціально-тактичні навчання ми проводимо постійно, підтримуємо хлопців, так би мовити, у тонусі. Цього разу ми відпрацьовували дії під час штурму промбудівлі, захопили у полон куратора незаконних збройних формувань і здійснили його евакуацію. Наші завдання дуже специфічні, тому, як ви бачите, тренування проводимо в умовах максимально наближених до бойових. Без можливості помити посуд або прийняти душ, мешканці 38-го будинку на вулиці Харлампіївській вже тиждень змушені жити без води. Врешті-решт люди звернулися на нашу гарячу лінію. Чи допомогло це вирішити їх проблему, розповість Вікторія Шамрій. Вулиця Харлампіївська, 38. Мешканці цього будинку вже декілька днів потерпають без води. Микола Павлович скаржиться, в очікуванні хоча б тоненького струменя він не спить півночі. Я, наприклад, час ночі жду, в час ночі вже як-то можна хоч посуду помити, там, набрати води, там, поли помити. Постирати машинка стиральна не включається, води недостатньо, давлення немає, не поступає. Карина – молода матуся. Жаліється, купання маленької дитини перетворилося на важке випробування. Без допомоги чоловіка не впоралася би. Я хожу, набираю з мужем воду постійно, 5-6 баклажок в день, трачу свої гроші на те, щоб мити дитину, мити посуду, смивати все і так далі, і самою хоча б обмиватися. Люди обурені. Розповідають, 4 дні тому вже зверталися до міськводоканалу, але жодної реакції не дочекалися. Напередодні Микола Павлович знов нагадав комунальникам про свою проблему. Головний інженер підприємства Сергій Коваль у телефонній розмові пообіцяв нам, що сьогодні водопостачання відновлять. І справді, на місце виїхала бригада ремонтників. В общем, на трубі діаметром 100 прорив. Зараз будемо ставити комут обживний. Течь була скрита, тому ми не могли определитися. Зараз знайшли, определились, будемо устраняти. Роботи вже ведуться, через півгодини у людей буде вода. За словами жителів будинку, вода у їх трубах з'явилася приблизно о 16-й годині. Вікторія Шамрій, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».
Поліпшити якість води та організувати водопостачання з власних джерел, надати кредитування на реалізацію цього проєкту пообіцяли в уряді Франції. Остаточне рішення ухвалять у жовтні після презентації техніко-економічного обґрунтування. Які перспективи очікують маріупольців, знає Олена Гнізділова. Ну, зараз вроді би ні, а то, навіть кілька днів назад, це ж мрак Божий був. Ее подойти до крана невозможно было, вода с крана течет с запахом и вообще непонятно что. Купувати очищену воду дорого, а користуватися той, що в крані, небезпечно. Пенсіонерка Валентина Никифорівна знайшла вихід – фільтри. Стверджує, так дешевше. У місяць виходить 100 гривень плюс квитанції за послуги водоканалу. Я набираю, а потом только с этих бачков, когда она отстоится, я выливаю фильтр. И то этот фильтр мне приходится, через 3 дня я мою ее. Посуду, если я мою, я обязательно ее вытираю. Там остаются вот такие белые налеты какие-то. Жінка мріє, щоб якість води в Маріуполі змінилася на краще. Такі завдання ставлять і в міській адміністрації. Розглядають 3 напрями – пошук ближчих джерел, оновлення систем водопостачання та водовідведення. На ці роботи потрібні великі кошти, і уряд Франції погодився допомогти. Тобто, що має відбутися? Должны нам передати ряд об'єктів, і на цих об'єктах ми можемо установить собственный источник забора воды, системы очистки. То есть мы говорим сегодня о водоочистке. Мы говорим о двух реках, которые приходят в город Мариуполь. Река Кальчик и река Кальмус. Мы говорим о том, что в этих реках достаточно сегодня дебита воды, чтобы обеспечить не только город Мариуполь, но в целом регион. Проект «Чиста вода» розроблять французькі спеціалісти. Вони пропонують взяти за основу вже готові схеми. На рахунку компанії, яка обіцяє допомогти, 900 успішно реалізованих проєктів з водопостачання. Щоб отримати пільгове кредитування у розмірі 45 мільйонів євро, Маріуполю треба створити техніко-економічне обґрунтування. Остаточне рішення ухвалять у жовтні на засіданні інвестиційного комітету. Олена Гнізділова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». Тимчасове вирішення смердючого питання. Фахівці зі столиці привезли біопрепарат для обробки мулових полів поблизу селища Покровського, який дозволить прибрати різкий запах. Стверджують, для людей та довкілля речовина безпечна. Вона складається з натуральних мікробних культур та ферментів. Напередодні кияни відібрали зі станції біологічної очистки стоків проби для лабораторних досліджень. А сьогодні працівники підприємства «Міськводоканал» почали оприскувати відстійники спеціальними розчинами. Препарат «Биомикс» американского производства для уничтожения запаха на иловых осадках. Вчера нам специалисты рассчитали норму на этот пруд. И на следующий также будем рассчитывать. Все это беспечно полностью. Покажут анализы, которые вчера брали, которые придут от института Марзеева, я думаю, через 10-12 дней. Затишне подвір'я кожному ОСББ. У Маріуполі триває благоустрій у подвір'ях багатоповерхівок. За будівництвом на вулиці Бахчеванжі спостерігала Валентина Чурікова. 10-й будинок на вулиці Бахчеванжі. Робітники приводять до ладу подвір'я. Кладуть асфальт, міняють бордюри, а незабаром встановлять альтанку та лавочки. Програма не має аналогу в Україні. Нові дороги, дитячі майданчики, місця для відпочинку та спорту – все для маріупольців. Жителі створили ОСББ «Азов-Хмельницьк-2» у 2016 році. За цей час реалізували чимало проєктів. Відремонтували дах, встановили на вулиці нові ліхтарі. Ми поміняли повністю вентиля на рамках на одному домі та за счет ОСМД. Ми поміняли каналізацію в першому під'їзді. Вона прорвала була настільки, що невозможно було. Для дому зроблено дуже багато. Окрім цього, люди прагнуть заощадити. Стверджують, за електроенергію раніше платили в 5 разів більше, ніж зараз. Поставили ми счетчики двохтарифні, і в результаті у нас вийшло, ми в тому місяці 110 гривень всього за 2 дома. За програмою «Затишний двір» ЦОСББ отримало 800 тисяч гривень на усунення яму подвір'ї. Обработали всі під'їзди вручну, а тепер тягнемо виравнюючий слой, а зверху – основний. Тобто не будемо виходити, двигатися так на вихід із того двора.
До кінця року комунальники планують відремонтувати двори у понад 100 ОСББ. І от через такі уютні двори, які тут сьогодні створюються, ми робимо уютним наш Маріуполь, наш рідний город. І ще раз підкреслюю, без цих людей це неможливо зробити. Нагадаємо, на підтримку ОСББ у 2018 році з міського та обласного бюджетів виділили 170 мільйонів гривень. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало». Ви ще не отримали зарплату, а вже заплатили податки. Скільки коштує держава кожному українцю? Які збори ми сплачуємо і навіть не помічаємо цього? Наші журналісти порахували, більше половини наших зароблених грошей відправляються у бюджет країни. Це Олеся. Вона працює в офісі з 9 до 18, 5 днів на тиждень. Заробітна плата – 6 тисяч гривень, але це без податків. Чистими на руки отримує трохи більше, як 4 800. Та чи знає Олеся, скільки заробляє насправді? Ну, офіційні цифри в трудовому договорі, звісно ж, більше, а частина грошей йде на налог. Компанія Олесі, аби нарахувати їй заробітну плату, сплачує єдиний соціальний внесок – 22% щомісяця. Ці гроші йдуть до пенсійного фонду, фондів зайнятості та на страхування від нещасних випадків на виробництві. Та окрім 6 тисяч, роботодавець віддає ще 1320 гривень державі. Тож порахуємо, із 7320 гривень, які виділяє роботодавець, 1320 забирає єдиний соціальний внесок, 1080 – податок на доходи, 90 – військовий збір. На картку Олеся отримує лише 4830 гривень. З кожної тисячі гривень, яку роботодавець виділяє нам на зарплатню, 400 автоматично йде державі і до нас не доходить. І з тим, що залишилось, йдемо далі – до магазину. Податки ми сплачуємо щоразу, коли купуємо продукти або платимо за послугу. ПДВ з'їдає 20% від вартості будь-якого товару. Чи то їжа, тренування у спортзалі, чи манікюр у салоні. З кожної витраченої сотні гривень 20 йдуть не продавцю. Заплатили 92 гривні, 15 із них йде в бюджет країни. Додамо до цього акцизний збір. Його ставки на більш ніж 200 груп товарів встановлює Кабінет міністрів. Акциз закладений у цінах на алкоголь, бензин, автомобілі, тарифах на електроенергію та газ. Цікаво, куди ці гроші йдуть. Походу, на них повинні улучшати нашу життя. Тому що якщо стільки людей платять і такі налоги, то у нас тут має бути Лас-Вегас або Дубай. За все в государстві платять його громадяни. За все. Поэтому если даже какие-то налоги или сборы платит юрлицо или кто-то другой, все равно оно компенсируется через цену и за все расплачивается гражданин. Немає ніяких державних коштів, пояснює голова опозиційного уряду Борис Колесніков. Бюджет – це гроші громадян, які вони довірили владі, аби та обслуговувала інтереси кожної окремої людини. А от скільки платити – це спірне питання, вважає політик. Очень спорный вопрос. Нужно, что нужно сегодня? В Украине, я думаю, налоги должны быть поменьше. В Болгарии Евросоюз вместо каких-то, как говорится, финансовой помощи дал простую схему в свое время. 10-10-10. То есть 10 подоходный налог НДФЛ с граждан, 10 налог с предприятий и 10% НДС. Это привело болгарскую экономику к успеху. Я думаю, на сегодняшний день всі три групи. Зараз же більше половини зароблених нами грошей – це податки, які йдуть до держбюджету. Анастасія Калуцька, Поліна Вегера, Євген Лопатніченко, Олександр Довгань. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. У 2 міліметрах від смерті осколок снаряда пробив плече 16-річному Данилу з Трудовського Донецької області і зупинився біля сонної артерії. Хлопець довго не міг відновити рухливість руки. До повноцінного життя його повертають тільки курси реабілітації. Зараз Данило оздоровлюється в одеському санаторії. Як почуває себе, бачили наші кореспонденти. Якщо будуть неприємні відчуття в плечі, ти мені одразу об цьому скажеш, одразу даш об цьому знати. Тільки плавні рухи і ніяких навантажень, інакше його руку пронизує гострий біль. Виходить, сюди от попало, тут от доставали, ага. Все робили. Трагедія сталася 1,5 роки тому у селі Трудовське Донецької області. Данило з батьками був на веранді будинку, коли пролунав вибух снаряда. Осколок замалим не позбавив хлопця життя. Ну,
Вошел в плечо и остановился около сонной артерии. Поранення позначилося на психологічному стані підлітка. Він став більш замкнутим, можна так даже сказати, більш вспыльчивым. Нужно проработать плечевой сустав, соответственно, мы начинаем с ты проработаешь немного. В Одеському санаторії Данило проходить курс реабілітації. Спеціальний тренажер допомагає нормалізувати кровообіг, розробляти суглоби, відновлювати м'язову силу. Рука, если сравнивать, как было первое время, намного лучше, даже очень практически восстановилась полностью. Поднимать ее могу уже спокойно. Грязьові компреси, рапні ванни і навіть сеанси психотерапії і свіже морське повітря. Тут тече мирна життя, спокійна, без всяких таких плохих впечатлень, можна так сказати. Для хлопця це вже другий курс. Торік відпочивав у Запоріжжі. Нам єдине, хто допомагав, це гуманітарний штаб Ахметова, який нам вів нас від ранення, одразу ж і дзвонили нам, спрашували, потрібна нам якась допомога. І от до цих днів вони нам допомагають. Дуже велике їм дякую. У проєкті «Реабілітація поранених дітей» штабу Рината Ахметова взяли участь 94 дитини. Очень большое дело, что такая программа существует, что этим детям есть куда приехать, есть где отдохнуть морально, психологически, отвлечься от этого всего. Это дети, у них еще вся жизнь впереди, они должны быть психологически здоровы, спокойны. За 3 тижні відпочинку Данило намагається вдосталь поплавати. Море улучшает подвижность руки, но я чем больше плаваю, тем даже лучше, можно сказать, для меня. Зараз у нього статус інваліда дитинства. Оксана сподівається, до 18 років син повністю відновиться і всі діагнози будуть зняті. Оксана Корчма, Олексій Саливон. Інформаційна програма «Дзеркало». У ногу з часом більшість українських телеканалів, зокрема й «Сігма», переходять на цифрове мовлення. З 1 серпня у Києві та Кіровоградській області, за місяць в усіх інших регіонах. Отже, наша країна виконає міжнародні зобов'язання перед західними партнерами, звільнить частоти для покращення якості мобільного зв'язку, а глядач зможе насолоджуватися якісною картинкою. Для того, щоб телевізор зміг приймати цифровий сигнал, потрібен спеціальний тюнер. Я підписав листа до Кабінету міністрів з проханням все ж таки продумати і звернутися до голів місцевих державних адміністрацій, щоб передбачити або в бюджеті області, або поза фондами, для того, щоб найбідніші люди могли отримати від держави ці TV-тюнери, вартість яких, до речі, коштує від 300 гривень. За крок до наукової сенсації житель села Кременівка знайшов уламки античної амфори. Якщо версію українських археологів підтвердить наукова експертиза, географія подорожей давніх греків пошириться до степів Північного Приазов'я. Деталі в наступному сюжеті. Фрагменти стародавньої грецької амфори вийшли назовні у цій долині. Учасникам археологічної експедиції «Марс-2018» їх передав місцевий житель. Науковці кажуть, ця знахідка може стати справжньою сенсацією. На самом деле, якщо це підтвердиться, то це дійсно буде сенсація, оскільки до сих пор всі думали про те, що всі ці древньогрецькі колонії, вони розполагались десь на побережжі Азовського моря. Вивчати уламки археологи почали вже у таборі. В даному випадку ми з вами присутствуємо в такій імпровізованій польовій археологічній лабораторії, де находки, які ми сьогодні бачили з вами на розкопі, одразу ж перемиваються, висушуються, шифруються і в деяких випадках навіть склеюються. Вік більшості знахідок – приблизно 3,5 тисячі років. Вчені датують їх за певними ознаками та особливостями кераміки. Вот пример керамики эпохи поздней бронзы. Орнаментация не на всех сосудах присутствует, но в частности на этом классическое изображение. Это треугольники заштрихованные. Те, що потім потрапить до археологічної експозиції музею, зараз виглядає як купа мотлоху. Фахівці співставляють десятки фрагментів, аби побачити, з чого давні люди пили воду, як зберігали зерно, з якими знаряддями і на кого полювали, яких тварин утримували.
Цей фрагмент щелепи худоби знайшли під час розкопок. Її вік – більше 3000 років. Знайдених кісток вистачило, аби збудувати умовний вівтар для жертвоприношень. Таке вже воно почуття гумору археологів. Ось там кістки, ось тут зуби. А це каміння, щоб вся ця енергія у нас зберігалася всередині. Це я зробила такий жертовник, щоб не падав дощ, але так як у нас не було жертви, ніхто не погоджувався, тож впав дощ, але зараз сонце, тому він, можна сказати, працює. Адріана сподівається, що давня магія оберігатиме експедицію від негоди до 5 серпня. Саме тоді хлопці і дівчата з різних університетів України роз'їдуться по домівках до наступного археологічного сезону. Вікторія Калашникова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Патріотизм та свобода. Маріупольські байкери приєдналися до мотопробігу за єдність України. З героями асфальту спілкувалася Ганна Мальцева. Жити за власними правилами. Мотоцикл для стрілки став способом самореалізації. Каже, після того, як купила залізного коня, життя змінилося. Байкерка довела всім оточуючим. Жінка здатна на більше. Руль нужно очень сильно держать. Несколько раз попадаю в такие ситуации, где, кажется, сам не веришь в то, что ты вышел живым из этой ситуации. И поэтому тут нужен внутренний стержень очень сильный. Здесь нужно быть женщиной, чтобы тебя мужчины немножко любили и ценили, и уважали. Вот. Но нужно быть внутри, наверное, очень сильным байкером. Знайшов своє покликання і Дмитрич в організації заходів та свят. А начиная 1 мая, 9 мая, День защиты детей, День памяти погибшим мотоциклистам. Это не говорят, что и такие дни мы ездим на открытие сезона братских клубов, которые ближние, ну кто и дальний, на западу Украины. Да. Для багатьох мотоциклістів двоколісний кінь не просто спосіб пересування, а найліпший друг, розповідає Тетяна. Коли там з гаража виганяю, я завжди маю там поздороватися, сказати там привіт, моя ласточка. Там зараз ми ж сьогодні все встигнемо, ти ж сьогодні себе будеш гарно поводити. І день проходить як по маслу. Сьогодні товариство байкерів здійснило мотопробіг у Бердянський назад, а завтра поїдуть до Мелітополя. Ганна Мальцева, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Найдовше затемнення місяця за 100 років. Сьогодні маріупольці зможуть спостерігати унікальне явище. Воно триватиме майже 2 години. Місяць засвітиться помаранчево-червоним кольором від сонця, яке пройде крізь атмосферу Землі. Жителі Австралії та Нової Зеландії зможуть побачити повне місячне затемнення. А ось європейці – лише частково. Маріупольські астрономи запрошують містян на Площу Свободи о 21-й годині. Вони привезуть телескопи, у які безкоштовно дозволять спостерігати за супутником Земли. Можно будет наблюдать полутень сначала, потом найдет тень Земли. Луна начнет постепенно превращаться в кирпично-красный цвет. Ну, вид она имеет немножко зловещий, непривычный, но ничего страшного в этом нет. Хотя во время лунного затмения Земля, Луна и Солнце выстраиваются в одну линию. И это всегда, ну, сколько я за всю жизнь наблюдаю, приводит к землетрясениям на планете. Поэтому это явление по-своему немножечко опасное. На сьогодні це остання інформація. Ми бажаємо вам тільки позитивних новин. Залишайтеся на нашому каналі.